Під ногами рипить сніг, а в повітрі мінус 10. Та туристів це не лякає. Подивитись на зимовий шип і задоволення неймовірне, кажуть гості Закарпаття. Про водограй, одне з семи чудес краю, знають і легенду, яку з вуст в уста тут переповідають місцеві жителі. Звичайно, чула легенду місцеву про те, що була закохана пара, але їм не давали одружитися і не втікли в гори, і загинули тут двоє. І ночами деколи чути, як дівчина шепче своєму коханому. Мы не первый раз, мы приезжали уже год назад, были осенью. Было красиво, но по-другому. А сейчас зимой, наверное, даже красивее, чем осень. Найбільш багатоводний водограй навесні, коли на схилах Гемби тануть сніги. Та й зимку тут є на що подивитись. Вода, що падає скельними уступами, частково замерзає, утворюючи дивовижні фігури. Кригою вкриваються і самі уступи. Попри люті морози, в цих краях водоспад Шибіт приваблює туристів навіть взимку. Зараз він частково замерз, втім від цього не став менш прекрасний. Зробити фото на тлі спадаючої води – вже традиція для туристів. Надихнувшись прекрасним, можна і отримати порцію адреналіну. Політати над гірською річкою на сталевому канаті наважується не кожен. Втім, хто все-таки подолав свій страх, про це не шкодує. Насправді, враження від такого польоту не передати словами. Це варто дійсно спробувати. Інструктори кажуть, охочих політати вистачає. Переконують, боятися нема чого. Техніки безпеки дотримуються на 100%. Це називається по-нашому тролей, ще назва в нього зіплайн така є. Користується попитом дебільшого влітку, восени, навесні. Починається сезон десь з квітня місяця. Починають люди кататися. В день буває до 100 чоловік. Це мінімум. Максимум було 200. Попит є, враження незабутні. Та навіть тим, кому така розвага не до душі, незабутні враження в горах забезпечені. Засніжені схили манять лижників. Мандрівників притягують тривалі сходження на вершини. Хтось обирає пасивний відпочинок у садибах. Та для усіх Карпати – це романтика та море позитиву.